Ми переможемо. Ром, тебе зйомки. Ну да. Но пасарал. Така думка буде, як ти базурки замовиш. Ми розуміємо, що це не просто дуже супротив робити, але ми впевнені, що ми зможемо зробити, що вперше за 20 років заставити кожного депутата виконувати свої обов'язки, які він взяв. Тому що багато хто приходить в цей зал, отримуючи заробітну платню, привілеї, медичні, спеціальне медичне обслуговування, квартири, недоторканність і так далі, так далі, так далі. Але не приходять ні до того, щоб працювати. У нас є шанс, наша позиція дуже проста, чітка, прозора, чесна. Приходиш, прийшов парламент, повинен працювати. Не хочеш працювати, повинен дати можливість тим людям, які працюють. Але не на купку людей, а на країну. Це перше. І ще знаю одне. По-своєму, може бути далеко, ніхто не бачив. Мене звуть Віталій Кличко. Я на своєму особистому досвіді я знаю одне правило. Без боротьби переможе в житті ніколи не буде. Тому ми боремося.